8 жовтня на календарі. Саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Золоті овочі, здорожчання продуктів. Авто для ЗСУ, підтримка захисників. Анонсували концерт «Ювілей легенди українського оперного мистецтва». Міноборони оновило застосунок «Резерв плюс». Тепер з собою можна не носити паперовий військовий квиток чи загублене приписне свідоцтво. В застосунку «Резерв плюс» з'явився військовий квиток та QR-код для зручної перевірки даних ТЦК або поліцією. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Електронний військово-обліковий документ вже доступний у «Резерв плюс». Окрім того, у застосунку тепер можна повідомити, що дані людини не знайдено, та виправити це. А якщо ви військовий і вас не зняли з обліку, ми допоможемо прямо в «Резерв плюс». Шукайте цю функцію в боковому меню, вказано в інформації. Спочатку 2024 року відкрито майже 30 тисяч кримінальних справ за самовільне залишення військової частини, повідомляють у Офісі Генпрокурора. У 2023 році було відкрито 18 тисяч справ, у 2022 році – 7 тисяч. Продовження випуску вівторка, 8 жовтня, говоримо про таке. Українські військові тепер самі визначатимуть членів сім'ї, яким здійснюватимуться виплати у разі зникнення безвісти чи попадання в полон. Рада ухвалила загалом законопроєкт номер 11407. Ціни в Україні ростуть чи не щодня. На початку жовтня особливо вдарила по гаманцю вартість овочів. Наприклад, картопля, що є харчовою основою українців, виросла в ціні приблизно на 3% у порівнянні з минулим місяцем і майже на 200%, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Детальніше про жовтневі ціни на овочі розкаже Тетяна Бессонова. Нині різко здорожчала картопля. Також виросла ціна на моркву та буряк. Зараз ми знаходимося на Мукачівському ринку, аби дізнатися, скільки нині коштує основний борщовий набір. На Мукачівському ринку овочевих точок не бракує, тож без складнощів знаходимо борщовий набір – картоплю, моркву, цибулю та буряк. Їх цінова політика дещо змінилася. Вартість збільшилася на 20-100% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. На даний момент картопля дуже висока ціна. Для закупівлі, на зиму, для людей, то в два рази дорожче, порівняно з тим роком. І я думаю, що якщо ще морози підуть, то піде ще вища ціна. Морква теж здорожчала на 5 гривень, бурячок подорожчав теж на 5 гривень. Іменно, що морковка, подорожчала. Картопля у жовтні 2023 року коштувала близько 10 гривень за кілограм. Зараз – 25 гривень. Морква та буряк – в середньому 9 гривень за кіло. Противагу сьогоднішнім цінникам – в 30 та 25 гривень відповідно. Таке здорожчання вплинуло й на попит. Менше клієнтів, тому що дороже, люди не мають стільки коштів. Шукають, де дешевше. Так, потрохи йде. На все виросли ціни. Не є багато продуктів, тому що засуха. На ринку відмічають, що на здорожчання картоплі та інших овочів вплинула погана цьогорічна урожайність, зокрема через посушливе літо. Також ціна зросла внаслідок складнощів збору урожаю. Відмічають, що через дощову погоду землеробство стоїть на місці, а картопля попросту гниє в землі. Картоплі набагато менше, набагато. Порівняно з тим роком, менше. Дуже багато в мішках попадається суха гниль, така картопля не дуже прям урожайна. Я бачу, по тому році є зрівняти з чим. Дуже багато поганої, гнилої викидуємо. Відчувають здорожчання і місцеві жителі. Кажуть, аби зварити кастрюлю борщу, треба викласти на ринку чималу суму. Витратила 250 гривень буквально на один раз для сім'ї поїсти, трошки дороговато. Відчала дорожче і цибуля, і картопля. Мала пенсія. Не вистачає все купляти. Помітно, звісно. Зарплата, пенсія маленька, для мене дуже помітно. Уже дуже складно, хіба на пісний борщ, навіть без грибів. Фермери прогнозують, що вже наприкінці зими 2025 року вартість картоплі може сягнути 30 гривень за кілограм. Також говорять і про подорожчання моркви, буряка, цибулі та капусти до ще більших показників.
У приміщенні Генерального консульства Словаччини в Ужгороді відбулася зустріч за участі міністрів освіти Словаччини та України – Томаша Друкера та Оксена Лісового, представників обласної влади та дипломатів із вчителями та викладачами, що спеціалізуються на словацькій мові викладання. Вдячний обласній владі за те, як вони розвивають словацьку спільноту і взагалі, як вони сприяють розвитку культури і мови національних спільнот краю, зазначив Оксен Лісовий. Закарпаття – багатонаціональний регіон, але ви робите усе можливе, щоб кожна спільнота мала своє сприятливе середовище. Та ж четверта школа, яку ми прагнемо зберегти як ліцей, і обов'язково його збережемо. Або ж ваші ініціативи з проведення учнівських олімпіад з мов національних спільнот. Усе це розвиває як саме середовище національних спільнот, так і дозволяє українцям долучатися до пізнання інших культур та мов, йдеться у повідомленні. В області активізувалися шахраї, що представляються іменем голови Закарпатської ОВА. З різних джерел почала надходити інформація, що в месенджері Telegram невідомі зареєстрували акаунт, назвавши його «Білецький М». Це вже не перший випадок, коли шахраї діють, прикриваючись іменем керівництва краю. Вони телефонують різним абонентам у пізні години і навіть вночі. Друзі-підписники, зауважую, що вся комунікація від мене, як тимчасово виконуючого обов'язки голови Закарпатської ОВА, проводиться з офіційних сторінок у соціальних мережах. Прошу не реагувати на такі дзвінки і тим більше не переказувати нікому кошти. Факт шахрайських дій вже зафіксували правоохоронні органи. А поки зловмисників шукають, будьте пильними. Інформує на своїй сторінці тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Чергову партію автівок та дронів, які збирають власноруч, готують на відправку на фронт волонтери з міста Рахів. Транспортні засоби придбали за кордоном та у краї. Традиційно провели повний технічний огляд та вже формують вантаж. Більше про консолідовану співпрацю тилу та фронту розкажуть мої колеги. Opel Antara і Volkswagen Transporter – ці дві високопрохідні автівки вже готові для відправки нашим бійцям для виконання бойових завдань. Чергову допомогу у вигляді транспортних засобів та дронів для наших військових готують волонтери з громадської організації «Волонтери Рахівщини». Opel Antara був придбаний нашим мешканцем міста Рахова з-за кордону, сам пригнаний із Чехії, з міста Ліберець. Ми його лише доправляли, поремонтували і будемо відправляти далі на фронт. Вартість даної Антари, я чесно не знаю, бо людина її придбала, нам передала готовий автомобіль. Т-4 коштував нас тут 3,5 тисячі доларів, плюс там вийшов ремонт десь 700 доларів, коротше 4 з копійками. Іван Бердар каже, транспортер – одна з найкращих авто для військових. Розповідає про переваги. Volkswagen транспортер Т-4, до речі, він бортовий. Це машина, мабуть, найкраща для Збройних сил України. Вона дуже вмістка, багато в себе вміщає. Можна встановити турель на збиття шахедів і багато іншого. Даний автомобіль ми придбали тут у нас у Закарпатті, в місті Хуст. Він мав іти на розборку, але ми перехопили, придбали і так само будемо відправляти. Техніки провели повне обстеження транспортних засобів та підготували автівки для передачі формуванням ЗСУ. Очікуємо тільки вже на документацію, підписання актів прийому передачі і все буде. Варіантів є декілька бригад. Це третя штурмова, це 128-ма. Не знаємо, як уже у кого як буде із актами прийому передачі. А ще залізні пташки, що демонструють чималий результат на полі бою. Бійці, куди вже надсилали дрони рахівського виробництва, поділилися успіхами його роботи на полі бою. Волонтери розповідають, безпілотники майструють ще з 2023 року, тому у їх ефективності та якості не сумніваються. Проте зараз мають деякі труднощі з пошуком комплектуючих. Назву «Гуцульський Сокіл». Зараз в моїх руках 10-дюймовий дрон, який невдовзі відправиться вже хлопцям до 77-ї аеромобільної бригади. До нього ще комплектується батарейка і знизу на такі великі дрони кладуть запальні
запальні снаряди, якими випалюють повністю посадки вже москальські. Автомобілі та дрони волонтери відправлять у бойові підрозділи, де проходять службу їх земляки, які зараз боронять державу на Харківському та Курському напрямках. Прикордонні наряди відділення Хижа Мукачівського загону виявили 5 чоловіків, які намагалися потрапити до Румунії. Вони планували перетнути Держрубіж через гори. Двоє з них рухалися автівкою, їх затримали на одному з КПП. Інші правопорушники повинні були оминути наявні контрольні пости. Їх вдалося виявити завдяки оперативній інформації, наданій відділом Дякове. Всі чоловіки планували перейти через гори, маючи при собі спорядження, включно зі спальними мішками, пічкою, їжею та іншими предметами для походу. Маршрут складали за інтернет-порадами. Стосовно затриманих склали протокол про адмінправопорушення, передбачене статтею 204.1 КУпАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Невдовзі правову оцінку діям чоловіків надаватиме суд. Пластикову бочку з 620 пачками сигарет витягли з тиси прикордонники відділу Вилок Мукачівського загону. Під час патрулювання річкової ділянки українсько-угорського кордону наряд, посилений малим прикордонним катером, помітив у воді пластикову бочку, яка рухалась течією, зазначають у Держприкордонслужбі. Прикордонники дістали ємність на берег. Виявилося, що бочка вщерть заповнена тютюновими виробами. У такий спосіб невідомі намагалися доправити в Угорщину сигарети. До 15 жовтня включно можна подати заявку та пакет документів для отримання фінансової підтримки з обласного бюджету у 2024 році у межах програми розвитку та підтримки галузі рослинництва в області на 2021-2025 роки та програми розвитку та підтримки тваринництва та переробки сільськогосподарської продукції в області на 2021-2025 роки. Завдяки дії цих програм суб'єкти господарювання Закарпаття можуть отримати часткове відшкодування за придбання сільгосптехніки, обладнання, витрат, пов'язаних із сертифікацією продукції. Щорічно 8 жовтня в Україні відзначають професійне свято правників – День юриста. Засноване воно ще указом Леоніда Кучми у 1997 році. Дату обрали не випадково. Саме цього дня, у 2016 році, Володимир Мономах і Ярослав Мудрий видали першу збірку законів Київської Русі під назвою «Руська правда». Хто ці люди, які зараз стоять на варті правосуддя та з якими викликами стикаються щодня, цікавилася Ірина Ковальчук. У День юриста 8 жовтня вже 27-й рік поспіль вся Україна вітає з професійним святом служителів Феміди. Це доволі широкий спектр працівників, які щодня стоять на варті закону. Якщо раніше це було юрисконсульт, адвокат, там нотаріус, суддя, прокурор, слідчий, поліцейський, то тепер вже внутрі є такі нові види кваліфікацій, викликані життям. Зокрема, якщо це пов'язано з військовим правом, це військові юристи, військові адвокати, які юристи обслуговують IT-технології, мас-медіа, правники у сфері транспортного права, якого не викладається в окрему галузь, окремо захист прав споживців, чи у сфері стягнення проблемних заборгованості, як називають їх колекторами. Класичні, які були враховані, але можуть бути і в органах влади працювати, зокрема, і в органах соціального захисту, соціальні інспектори, на митниці можуть бути інспекторами, агентами з продажу, з нерухомості, страховим агентом та інші види. Які часи такі юристи на вимогу реалій сьогодення правники підвищили свою фаховість у галузі воєнного права? Збільшилося. Практика щодо захисту військовослужбовців, соціального захисту їхнього. Дуже багато виникає питань щодо військовозобов'язаних, консультування, застосування законодавства. Це така нова практика. Робота юриста завжди відповідальна, особливо якщо йдеться про адвоката, тому що там покладаються відповідні обов'язки стосовно ведення справ, належної надання правничої допомоги. Це дуже нервова робота, особливо коли ти працюєш там, наприклад, і викладацьку роботу здійснюєш одночасно. То найважче в мене було, знаєте, коли ти переживаєш за клієнта як за себе.
Тому дуже часто говорять, що не потрібно займатися своїми близькими. Наполеглива і тяжка праця, а ще обов'язково висока моральна стійкість. Такі професійні будні сучасного правника. Перше, якби курйоз, напевно, перше своє засідання, я пригадую, це така невеличка справа була, адміністративна, невеличкий штраф. І я зайшов до судді, і от вона зразу якийсь призначили штраф керівнику, а я потім почав, незгоден був з цим, зайшов, і ми почали розбиратися, і виявилося, що дійсно якась там помилочка. Ну, це було для мене таке перше, перша невеличка перемога, що я не погодився і вернувся, і все ж таки відстояв. Портрет юристи. Людина дуже працездатна і дуже, стійка морально. Щоденна клопітка робота над собою, над розвитком своїх професійних якостей. Тільки такий шлях до фаховості та майстерності, каже очільник юридичної фірми Ярослав Греца. До юриста йду дійсно за складними питаннями. І юрист має бути готовий надати відповідь на ці складні виклики. А це щоденна кропітка робота над собою. Аналіз судової практики, аналіз законодавства, аналіз, можливо, якихось наукових публікацій. Це і є фундамент майстерності. Знаєте, я добре пам'ятаю одне з перших своїх судових засідань. Я починав свою кар'єру юристом податковій, будучи ще студентом. І керівник дав мені доручення брати участь в одній складній судовій справі. І зі мною разом йшли податкові інспектори, які приходили на перевірку. Коли вони дізналися, що я, молодий юрист, буду представляти інспекцію, у них був певний такий розпач. Вони думали, що як на таку складну справу недосвідченого юриста можна там доручати йому її вести. І пам'ятаю, це судове засідання, де з боку опонентів там представлялися досвідчені адвокати, там кандидати наук. Я молодий студент-юрист, так, проти них. Ну, скажу вам, що після судового засідання враження змінилося. Це було таке перше бойове хрещення, яке, слава Богу, пройшло успішно. За зовнішньою впевненістю правників завжди стоять переживання за справу та її результат, резюмує Ярослав Греца. Просто з досвідом вчишся вгамовувати емоції, залишивши місце здоровому глузду та професійності. У дорожньо-транспортній пригоді, що трапилася на Закарпатті, загинув народний артист України Богдан Сташків. Також загинув ще один пасажир авто, а за життя дружини Богдана Сташківа медики досі борються. Наразі відомо, що 67-річний житель міста Тисминиця Івано-Франківської області, керуючи автомобілем BMW, не вибрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого не впорався з керуванням та допустив виїзд транспортного засобу на узбіччя. В подальшому авто перекинулося на дах. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі призначать експертні дослідження, щоб встановити об'єктивні обставини автопригоди. Слідство триває. У Мукачеві під час футбольного матчу на турнірі «Золота осінь» помер 36-річний футболіст. Футбольний турнір проходив серед футболістів-аматорів. Було кілька команд із Мукачевського району. Як йдеться у дописі, подія сталася 6 жовтня. Футболіст 1988 року народження відчув біль та йому стало зле під час гри. О 17:30 медики були викликані на стадіон. Швидка намагалася надати допомогу, але чоловік помер на полі. Причиною смерті, за попередніми даними, став серцевий напад. Тіло потерпілого направили на експертизу для встановлення причин смерті. Днями в Ужгороді патрульні надали домедичну допомогу жінці, якій співмешканець завдав ударів сокирою. Як розповідають у патрульній поліції, на службовий планшет правоохоронців надійшло повідомлення про тілесні ушкодження. Прибувши на місце події, патрульні з'ясували, що чоловік завдав ударів сокирою своїй співмешканці. Не гаючи часу, поліцейські почали надавати домедичну допомогу жінці. Крім того, патрульні проконтролювали стан потерпілої до приїзду медиків, після чого громадянку ушпиталили. Також поліцейські виявили сокиру і ймовірного кривдника. Його затримали та передали слідчим. Осінь – це слово, яке асоціюється з дарами лісу – грибами. Прилавки місцевих ринків вже повняться білими грибами, підберезовиками та опеньками. Про те, скільки коштує сезонний продукт, чи збирають його активно закарпатці та що можна приготувати з цього смачного продукту, розкаже Габріела Іванчов. Раз,
На Закарпатті активно триває сезон грибів. У соціальних мережах користувачі активно діляться світлинами та відео результатів свого тихого полювання. Демонструють і унікальні зображення грибів вражаючих розмірів. За осіннім смаколиком люди ходять чи не щодня, адже кажуть, це своєрідний спосіб відпочити на природі. А я збираю гриби і дуже люблю збирати гриби. І я все приїжджаю на грибний сезон додому, сюди, у Мукачево. Секрет у грибника кожного свій. А заключається він у тому, що вони мають свої грибні міста. І вони йдуть не по лісове просто, ні, можна просто пройти, погулятися. Але настоящий грибник, він йде на свої грибні міста. У тому заключається весь секрет. Тому що якщо ти знаєш, де грибниця, ти обов'язково там знайдеш гриба. Цьогоріч, кажуть грибарі, урожай невеликий. Проте ближче до листопада, з початком сезону дощів, сподіваються, грибів стане більше. Погода така, це ж і погоду треба, дощ, бо був бокіль сухо. Та гриб теж лиш любить вогкою, бо влажність буде. Тож ні. А у вас які тут гриби, яка їхня вартість? І все білі. Ми вирішили переконатися, яка ситуація на ринках краю. Прилавки вже повняться сезонним продуктом. Його ціна варіюється від 80 до 250 гривень, залежно від виду. Представлені традиційні для регіону білі підберезовики, опеньки та підосиновики. Красноголовики і тополові. Це межі топо. Такі малі по 150, а такі по 80 більші. В середньому... На білий уросла, а на такі ні. Такі маленькі можеш замаринувати, можеш пожарити. Підливку можеш зробити, з картошку дуже добре. Ми також не змогли пройти повз осіннього смаколика, тому придбали декілька білих грибів. Він вважається найціннішим з усіх його їстівних побратимів, адже смачний, поживний і дуже ароматний. З них приготуємо смажені грибочки по-закарпатськи. Для цього потрібно всього декілька інгредієнтів. Для приготування білих грибочків нам потрібні безпосередньо самі вже нашинковані грибочки, цибулька без неї нікуди, і спеції звичайні, і за бажанням яйця. Тому починаємо готувати. Для початку підготуємо гриби. Їх треба добре вимити та нарізати півкільцями. Далі шинкуємо цибулю та дістаємо пательню. Туди висипаємо цибулю та смажимо декілька хвилин. Цибульку на пательню в олійку і даємо їй трошки посмажитися. Паємо до неї грибочки наші. І вже шинкуємо разом із цибулькою до готовності. Кемо собі там сушиться, смажиться. Опісля додаємо спеції за смаком. Пані Сільвія обрала традиційні – сіль та перець. Наступним інгредієнтом до нашої осінньої страви стали яйця. Наші грибочки досмажилися. За бажанням вбиваємо яйце. Для смаку та аромату додає також зелень. І все, можна куштувати. Наша страва готова. З нею вам осіння депресія не загрожує. Смачного! Уряд днями ухвалив відповідний розподіл для всіх громад краю. Зменшення обсягів місцевих бюджетів через повномасштабне вторгнення, підвищення вартості харчування через інфляцію, зниження платоспроможності батьків, через що менше учнів відвідують шкільні їдальні. Далеко не всі проблеми цієї сфери сьогодні. Щоб забезпечити одноразовим гарячим харчуванням учнів початкових класів, громади краю отримали 121 мільйон 227 тисяч гривень. Субвенцію можна використати лише для закупівлі продуктів або оплати послуг з доставки їжі чи зовнішніх кампаній, які забезпечують харчування. Харчування дітей безпосередньо впливає на їхнє здоров'я, ріст та розвиток. Під час навчання школярам особливо важливо отримувати весь комплекс необхідних вітамінів та мікроелементів. Тому, попри всі зовнішні фактори, реформування сфери триває, а держава всебічно сприяє впровадженню якісних змін у ній. Для забезпечення безперебійної роботи закладів дошкільної освіти Мукачівської громади було придбано генератори на загальну суму понад 2 мільйони гривень, йдеться на сайті міської ради. Окрім цього, було закуплено бензин для роботи генераторів на суму майже 100 тисяч гривень, каністри для зберігання палива та моторне масло для генераторів. Загальна сума витрат на забезпечення безперебійної роботи дитсадків становить понад 2 мільйони 229 тисяч гривень. Закупівлі спрямовані на підвищення енергетичної
енергетичної безпеки та надійності освітніх закладів у випадку аварійних відключень електроенергії. У рамках проєкту USAID Говерла «Підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування» Ясінянська територіальна громада отримала сучасну пересувну освітлювальну вежу з генератором потужністю 8 кВт на причепі. Це обладнання передадуть в експлуатацію комунальному закладу «Добровільна пожежна дружина» Ясінянської селищної ради у селі Кваси, інформують у громаді. У прес-центрі ОВА анонсували концерт на честь 80-річчя видатної Закарпатки – легенди українського оперного мистецтва Гізели Циполи. 9 жовтня у 18:30 у філармонії в Ужгороді готують програму до ювілею народної артистки України. Це подія світового масштабу, адже у програмі заплановані партії, які свого часу на великій сцені виконувала співачка. Буде присутня на заході і сама оперна зірка. Детальніше про ювілейний анонс Ірина Ковальчук. 80-ліття відсвяткувала цьогоріч 27 вересня легенда оперного світу Закарпатка Гізела Ципола. Постать співачки знакова та вельми шанована у творчій спільноті. Відома на весь світ, народна артистка України, вона жінка, музикант, велика загадка. Сам маестро Герберт фон Караян запрошував її до Віденської опери. Коли Гізела співала разом з Анатолієм Солов'яненко, у нього на щоках котилися сльози. Такі співачки народжуються раз на століття, і срібна земля пишається, що саме у селі Гадь, що на Бергівщині, з'явилася на світ оперна зірка світового масштабу. Гізела Ципола – одна з перших випускниць Ужгородського тоді ще музучилища, а зараз коледж імені Задора. Першою серед співачок 20-го століття на самому престижному вокальному конкурсі в Японії, в Токіо, за фантастичну майстерність, артистизм, унікальний голос, вишуканість, отримала зразу 3 призи. Вона отримала золоту, срібну і бронзову премію, а також, як знак найвищої поваги, їй було подаровано золоте кімоно. Понад 60 оперних партій у творчому арсеналі Гізели Циполи. Для порівняння, тенор Лучано Павароті виконав 80 партій. Тому для жінки-співачки це вагоме творче досягнення, каже Віктор Тиличко. Блискуче виконувала ролі, вживалася в них і грала буквально з серцем, що вражало і вишуканих поціновувачів, і простих людей. Виконати оперну партію на протязі кількох годин, підготувати її і так далі – це титанічна праця, яка, напевно, не співрозмірна з діяльністю якихось інших професій, тому що життя на сцені, воно надзвичайно інтенсивне. З нагоди ювілею легендарної Закарпатки відбудеться концерт 9 жовтня о 18:30 у філармонії в Ужгороді. Готується ретельно і фахово, звучатиме на сцені класика, адже у залі буде сама почесна гостя. Філармонія – це саме той комунальний заклад, де є всі можливості передати оперну музику. Концерт відбудеться за участю Академічного симфонічного оркестру, солістів. До концерту ми запросили диригента, заслуженого артиста України Віктора Плоскіна. Будемо показувати саме майстерність наших вокалістів. До участі в концерті залучили і студентів-вокалістів. Так що таким чином і покажемо вокалістів, які будуть, напевно, вперше на такій професійній сцені. І сподіваємось, що це буде яскравий концерт, який повинен сподобатись нашій ювілярці. 1,5 сотні кущів троянд зараз вирощує артистка на своїй малій батьківщині. Так продовжує творити прекрасне Гізела Ципола на творчій пенсії. А також насолоджується оперним мистецтвом своїх учнів та молодих співаків, які продовжують традиції вокального мистецтва.
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!